Є у кожного талант. Олена Полянська. Хтось завжди у чомусь кращий. Швидший хтось, чи більш відважний. Хтось сильніший, розумніший, справедливіший, добріший. Хтось зліпити може птаха, хтось найкращий в боротьбі. В когось здібності до шахів, хтось футбол обрав собі, хтось на сцені гарно грає, хтось комп'ютер добре знає, хтось малює, хтось танцює, вишиває чи співає. Хтось писатиме романи, а хтось буде музикантом.